Вітаю вас, дорогі друзі. Це телеканал «Еспресо» і в етері програма відбудови та розвитку міст. Проведу цей спецвипуск для вас я, Леся Вакулюк. І це проєкт, в якому ми говоримо про відбудову України, говоримо разом з експертами, говоримо про те, які є відновлені ініціативи, аби ті, хто цього потребує, знали, які мають права і які мають можливості. І також ми хочемо покращити процес відновлення в різних куточках нашої держави. Сьогодні будемо говорити про Харківщину і про відбудову логістичних об'єктів. Гостею нашої програми є Тетяна Мельник, це експертка з питань відновлення муніципальної інфраструктури Асоціації міст України. Пані Тетяно, я вас вітаю. Вітаю, пані Лесю. І я вам пропоную разом подивитися із нашими глядачами сюжет моїх колег про те, як відновлюють на Харківщині мости, які були понівечені російськими ударами ракет. Ну, а потім з вами поговоримо детальніше вже про відбудову. З початку повномасштабного вторгнення на Харківщині знищено або пошкоджено 27 мостів та шляхопроводів. А це фактично судинна система логістики цілої області. 2022 був роком боїв за Харківщину. Окупанти захопили половину області. Силам оборони України доволі швидко вдалося їх вибити, але в постійних військових маневрах нищилися всі ключові логістичні шляхи. У першу чергу – мости. Транспортна мережа була повністю паралізована. Так мости виглядали після харківського контрнаступу. Збитки оцінили у 8 мільярдів гривень. При руйнації обстрілами Російської Федерації він вщент був повністю зруйнований. Залишки бетону та фермових конструкцій, які були, вони розлетілись навіть до 50 метрів. Цей міст росіяни знищили прицільними ракетними ударами. Сьогодні він майже повністю відбудований. Було повністю відновлено, тобто були забиті палі, повністю фундаменти, нові опори, розтвірки ригеля, балки і покриття. Він повністю з нуля був зроблений. У службі відновлення і розвитку інфраструктури наголошують, відбудова мостів – це не розкіш, а необхідність. Деякі з них мають ключове значення не тільки для цивільної, але й для військової логістики. Значний об'єкт знаходиться на автомобільній дорогі М-03 Київ-Харків-Довжанський, яка суміщає багато областей. Це є основною артерією дорожнього господарства, одною з важливіших артерій дорожнього господарства, гуманітарних коридорів і інших, які на даний час дуже важливі для України. Відновлювати мости не тільки важко, але й небезпечно. Особливо у районах ведення бойових дій. Зокрема, цей міст був замінований, а зараз повз нього літають ракети. Вся ділянка замінована була перед початком робіт. Приходилось чекати, поки розмінують. Обстріли самої дільниці не було, слава Богу, а були, пролітали ракети над головою. Було неодноразово у нас, де ми виконували роботи на об'єктах, влучання або рядом, або в саму штучну споруду, де люди, дорожники, будівельники працювали. І за цього були призупинені на деяких об'єктах на деякий час роботи, а деяких повністю призупинені на даний час. Саме через загрозу повторних обстрілів у службі не можуть публічно називати, які саме мости вже відновлені, а які добудовуються. Він був повністю зруйнований. І ми його відновлювали з нуля. Роботи по шляхопроводу виконані на 100%, він готовий. Зараз влаштовуються підходи до шляхопроводу. Асфальтування, як ви бачите, і влаштування нижніх шарів дорожнього одягу. Зараз ми знаходимося на одному об'єкті, який йде вже на завершальних етапах. Тобто виконання зазначеної штучної споруди вже складає 97%. Остався, так скажу своїми словами, марафет, який ми його називаємо, це деякі роботи завершального етапу. А це один з 3 мостів в області, які повністю відремонтовані і здані в експлуатацію. Зараз у роботі 17 мостів. 10 з них обіцяють здати в експлуатацію до кінця поточного року. Артем Лагутенко, Оскар Янсон з телеканалу «Еспресо».
Отже, я нагадаю, що ви дивитеся спецвипуск програма відбудови і розвитку міст. І сьогодні гостею нашого спецвипуску є Тетяна Мельник. Це експертка з питань відновлення муніципальної інфраструктури Асоціації міст України. Пані Тетяно, ще раз вітаю в нашому етері. Власне, був сюжет мого колеги про відбудову об'єктів на Харківщині. Як розповів начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов, на Харківщині лише 30 тисяч об'єктів інфраструктури власне потребують такої відбудови, відновлення. Це шалена цифра. А в рамках усієї України, чи знаєте ви про цифри, скільки це об'єктів інфраструктури і скільки ще самого житлового фонду, якихось приватних домогосподарств потребують відновлення? Так, Лесю, збитки у сфері транспортної інфраструктури є дуже значними, і вони за рейтингом усіх збитків, які були завдані Україні через збройну агресію Російської Федерації, на другому місці. Це близько 20% усіх прямих збитків і складає, за даними оцінки, яка була зроблена на кінець 2023 року, це близько 37 мільярдів доларів США. А на першому місці по збитках по руйнуванню інфраструктури є саме житлова інфраструктура, і це дуже значні збитки. І вони складають у загальному обсязі близько 40%, майже 40%. Але ми на сьогодні оперуємо даними кінця 2023 року, коли було підготовлено швидку оцінку збитків, завданих збройною агресією, RDNA-3. Це такий звіт, який готується спільно Світовим банком, ООН, урядом України та Європейською комісією. Такий звіт якраз є на кінець 2023 року. Чекаємо якраз оновлені дані. Загалом, що стосується соціальної інфраструктури у територіальних громадах, то дуже значна кількість також закладів освіти пошкоджено. Це 3800 закладів пошкоджено, також є знищені об'єкти. І такі збитки складають близько 5%. Але на сьогодні розуміємо, що протягом 2024 року, протягом цих більше як 8 місяців, відбулися нові руйнування, і як житлової, так і дуже сильно енергетичної інфраструктури, що також додасть у обсягах і, можливо, десь змінить пропорції цих збитків. Напевно, що стосовно житла, це також хотіла сказати, що стосовно житла такі обсяги вони досягають понад, якщо перевести в гривню, понад 3 трильйони гривень. Це дуже великі обсяги збитків і потреби у відновленні не лише прямих збитків, але й обраховано потребу у відновленні таких будинків. А хто відповідає за відновлення об'єктів інфраструктури, а чия відповідальність відновлення житлових будинків? Є на сьогодні різні програми, різні механізми для відновлення. Звісно, що працюють органи місцевого самоврядування, працює держава, допомагають міжнародні партнери, міжнародні організації, багато іноземних держав, європейських держав надають допомогу безпосередньо у громади. Наприклад, країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва надають допомогу деокупованим громадам Київщини, в Бучі, зокрема. Крім того, знаємо дуже про плідну, тісну співпрацю Данії з Миколаївською міською територіальною громадою і загалом з Миколаївською областю. Це така довготривала програма, спрямована, якщо насамперед, на початку вона була направлена на надання гуманітарної допомоги, предметів таких обладнання, засобів першої необхідності, то зараз вже готуються програми більш довгострокової підтримки міста у його відновленні та розвитку, у плануванні цих відновлення та розвитку. Чи є сенс відбудовувати всі об'єкти, якщо говорити про об'єкти інфраструктури, які були понівечені внаслідок російських атак? Можливо, є такі об'єкти, які вже морально застарілі, і якщо відновлювати, то фактично будувати з нуля вже за новими якимись принципами, враховуючи новітні технології?
Щоб відповісти на це запитання, потрібно розуміти, як у нас сьогодні побудована система планування відновлення. На сьогодні у нас передбачено вже законодавством декілька різних документів, які, зокрема, органи місцевого самоврядування мають розробити для того, щоб спланувати свого відновлення, якраз вивчити ті потреби, проаналізувати, що потрібно відновити, що не потрібно відновлювати, які є більш пріоритетні проекти, які можна реалізувати трішки пізніше. Але на сьогодні в законодавстві є така низка не те, що суперечностей, але питань, які потребують узгодження для того, щоб налагодити і зробити процес відновлення більш ефективним, адже існує декілька різних документів. План з відновлення, і програма з відновлення, які передбачені законодавством. Також громади розробляють стратегії розвитку, інші секторальні документи, які стосуються розвитку різних сфер на місцевому рівні або вирішення певних питань. Крім того, дуже довго тривала, але на сьогодні можемо сказати, вже оновлено державну стратегію регіонального розвитку, в якій сформульовані основні виклики, які в тому числі завдані збройною агресією, і опираючись на такі виклики, опираючись на такий стратегічний документ, вже який прийнятий ось в оновленій редакції в серпні, громади можуть планувати більш зважено, більш розуміючи, які виклики на національному рівні стоять для відновлення, можуть враховувати у своїх стратегіях розвитку також ті цілі, які поставлені у державній стратегії. Іншим проблемним питанням є те, що на ці планувальні документи немає окремого чітко визначеного джерела фінансування. План відновлення є, але немає до нього чіткого джерела фінансування. Звісно, органи місцевого самоврядування зі своїх місцевих бюджетів затверджують програми, здійснюють фінансування на нагальні потреби, в тому числі на забезпечення житлом, на відбудову деяких будинків, якщо ці бюджети спроможні і мають такі кошти. Тому вкрай важливо стоїть питання і гостро стосовно того, щоб місцеві бюджети були спроможними і надалі, і в наступному році. І це якраз сьогодні актуально, адже триває бюджетний процес, і Асоціація міст України відстоює такі важливі питання, які стосуються наповнення місцевих бюджетів і стосовно ПДФО, і стосовно інших джерел надходження. Ну, як ми знаємо, то громади кажуть про те, що не вистачає часто грошей їм на відбудову, і тоді вони не відмовляються від якихось пропозицій інших країн долучитися. Як, наприклад, у Львові, коли була ракетна атака, і коли було пошкоджено кілька будинків, і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск запропонував свою допомогу, але запропонував допомогу по відбудові. Вони сказали, що вони виберуть якісь з будинків, які вони відбудують. Зрозуміло, що решта будинків – це буде вже відповідальність міського бюджету, і це великі суми. Це дуже значні суми. Також, звісно, є державні програми, які плануються і в державному бюджеті на 2025 рік. Але ці обсяги, хоч вони звучать як дуже значні, це там до мільярда гривень на програми COPE і HOME, які передбачають відновлення пошкодженого і знищеного житла, саме на житлові об'єкти. Але якщо ми говоримо про потребу у понад 3 трильйони, то це станом на кінець 2023 року, розуміємо, що такі збитки значно зросли за поточний рік, то розуміємо, що і цих коштів буде дуже недостатньо, потрібні також інші джерела, інші ресурси. Яким чином визначається, котрий об'єкт найперше треба відбудовувати? Чи братися за міст, чи за дорогу, чи за школу? Саме на це має відповідати план відновлення територіальної громади, як той документ, на який вона має опиратися. Крім того, звісно, є на рівні міністерств якісь секторальні пріоритети, де вони визначають для себе, які об'єкти є більш важливими. Але найперш має бути складений план відновлення територіальної громади, де має бути визначено саме пріоритетність таких об'єктів і
що в першу чергу має бути відновлення. Однак також територіальні громади досі очікують затвердження на центральному рівні переліку територій відновлення, адже їх було критерії визначення таких територій було затверджено у 2023 році. Потім ці критерії зазнали дещо змін. Зараз очікуємо досі, поки перелік територій відновлення буде офіційно затверджено на рівні урядового рішення, і від цього також залежить швидкість розроблення планів відновлення. Виклики – це от, власне, ось ці плани, так, гроші, але не тільки це, бо в нас, як ми бачили в сюжеті, та, що будівельники кажуть, починаємо процес відновлення, а знову десь може поруч прилітати, і це також виклик. Та. Окрім того, здебільшого на об'єктах по відновленню працюють чоловіки, бо це важка робота. І чоловіки в першу чергу дуже потрібні на фронті. З якими викликами, власне, стикаються міста і стикається країна в процесі відбудови? Загалом такі виклики в першу чергу пов'язані зі самою збройною агресією, з руйнуванням інфраструктури, але не виключно, адже невідповідна інфраструктура була і до збройної агресії. Я маю на увазі застаріле обладнання, застаріле виробництво, десь неінклюзивна інфраструктура в якихось закладах. Вона також потребує оновлення, потребує особливих підходів. Крім того, сьогодні є певні нові нормативи, нові вимоги до різних інфраструктурних об'єктів, і це потрібно враховувати при відбудові. Іншими викликами є, звісно, та шкода, яка завдана природі, завдана природно-заповідному фонду, знищені, згоріли ліси, які підвищили дуже сильно викиди парникових газів, дуже сильно маємо вплив на екологію через збройну агресію. Дуже значні виклики стосуються також міграції населення, внутрішнього переміщення і виїзду наших громадян за кордон. Розуміємо, що громади будуть відновлюватись тоді, коли буде населення у цих громад. Не тоді, але в тому разі, якщо населення зможе повернутися, і це має бути взаємопов'язані процеси. Тому також очікуємо прийняття на державному рівні державної демографічної стратегії, яка визначатиме якісь завдання, заходи, що буде здійснено для того, щоб повернути громадян у громади. Можливо, будуть якісь програми підтримки громад у сфері саме підтримки людей. Також маємо дуже значні освітні втрати через те, що дуже вже тривалий час учні навчаються дистанційно, знижена якість освіти, багато хто взагалі не має можливості навчатися. Та субвенція, яка була надана на облаштування укриттів у закладах освіти, вона була у 22-му році, вона була у 23-му році і у 24-му, на 25-й рік, на жаль, на облаштування укриттів у закладах освіти не передбачені кошти, а потреба все ще є в закладах освіти для того, щоб влаштувати там безпечні умови для учнів. Такі виклики потребують державної політики. Ще хотіла вас також запитатися про дороги і мости, бо деколи люди кажуть, куди, які дороги не на часі, тут би дах над головою. Але чи воно на часі, наскільки на часі і чому це все-таки важливо? Насамперед, дорога дає можливість довести гуманітарну допомогу, надати якусь невідкладну підтримку. В деяких випадках це евакуація населення, адже розуміємо, що є такі громади прифронтові, які дуже близько знаходяться до лінії фронту, і необхідно мати можливість вивезти громадян. І, звісно, це організація і забезпечення оборони тих населених пунктів, які знаходяться поряд дуже близько до лінії фронту. Яка цифра цих понівечених мостів, доріг, які потребують зараз вже відновлення?
Це загалом близько 20%, понад 20% всіх втрат, які є. І це близько 37 мільярдів доларів США станом на кінець 2023 року. Таким чином, відповідно до цієї швидкої оцінки, підготовленої спільно міжнародними інституціями і урядом України, які були зроблені на кінець 2023 року, саме такими даними ми оперуємо, нових поки наразі не маємо. Скільки приблизно часу, чи є вже якесь розуміння, потрібно для того, аби відновити всі шляхи і всі мости? На жаль, точно не можна цього сказати, оскільки це залежить від багатьох факторів і від обсягів фінансування, від того, як швидко будуть надаватися ці кошти, наскільки всі процедури будуть проходити ефективно, наскільки буде вистачати робочої сили для будівництва. Але, як ви вже згадували, є певні проблеми з тим, що дуже багато потрібно і працівників, і матеріалів. І це все необхідно також організувати і знайти такі ресурси, не лише фінансові, а й людські, матеріально-технічні, інші. Пані Тетяно, дякую вам за розмову, дякую за ці цифри і за пояснення, з якими викликами ми зустрічаємося в процесі відбудови країни. Тетяна Мельник, експертка з питань відновлення муніципальної інфраструктури Асоціації міст України, сьогодні була нашою гостею. Я нагадаю, що ви дивилися спецвипуск програми відбудови та розвитку міст. Дякую вам, що ви були з нами. Мене звати Леся Вакулюк, і наступної суботи побачимося о 18:30. Залишайтеся з телеканалом «Еспресо».